У цій аварії не розминулися «Опель», «Караван», «ВАЗ» та «Део» за свідченнями очевидців пригоди. Спершу на зустрічну смугу руху виїхав водій «Опеля», врізався в «Жигуль», а за ним і в третій автомобіль. Найбільше дісталося водії «ВАЗу». Від удару чоловіка викинуло на заднє сидіння, а не затисло в кабіні. Свідки пригоди припускають, можливо, це і врятувало йому життя. Його витягнули із понівеченого авто та відправили із численними переломами в районну лікарню. Зараз 52-річний потерпілий в реанімації. Відомо, що він житель Здолбунова. У чоловіка переломи обох ніг, ребер із проникаючими пораненнями легень. За фактом ДТП слідство триває. В даний час відомості даної дорожньо-транспортної пригоди внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також слідчі зараз з'ясовують всі обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.